Ти молодий, талановитий, впевнений в своїх силах та маєш великі плани на життя. Що ж, тоді бери справу в свої руки. Саме так свого часу вирішив Павло Горошко та відкрив власний бізнес. Ні, це зовсім не багаточисленні салони краси чи крамнички. Будете здивовані, але бізнес-справа Павла – центр пожежної безпеки. Началось все з того, що у мене пожежне образування. Отец теж працював в пожежній охрані. Після окончання вуза я працював в МЧС в місті Дмитрово пожежним інспектором. Далі на жахтоуправлінні Покровського інженером по пожежній безпеці. Собственно, працюючи там, прийшла ідея створити організацію по технічному обслуговуванню огнетушителей. Довольно специфічна, із-за того, що по моєму профілю, по моєму напрямку, мені це близько, мені це було цікаво. Коли спалахує вогонь, відліт часу йде на долі секунди, а діяти під час надзвичайної ситуації здатні далеко не всі. Тож і маємо таку сумну статистику. За підрахунками Українського науково-дослідницького інституту цивільного захисту, за останні 11 місяців 2019 року в Україні зареєстровано 91 760 пожеж, в яких загинуло 1667 осіб, з них 49 дітей. На території обслуговування 9-го державного пожежно-рятувального загону, що розташований у Покровську, цифри також невтішні. У 2019 році трапилось 305 пожеж, загинуло 5 осіб, травмовано 6. І найбільше вражає те, що на багатьох цих об'єктах були відсутні засоби первинного тушіння пожежі. А ті, що й були, знаходились у неналежному стані. Тож, без сумніву, заснований Павлом Горошком центр сьогодні дуже на часі. Обслуживание огнетушителей производится согласно нормативных документов. Должно производиться один раз в год техническая диагностика. За ней следуют различные стадии. Это или перезарядка, или ремонтирование. То есть в зависимости от состояния, в каких условиях он эксплуатировался. Обслуживается в организациях, которые имеют лицензии на это разрешение, оборудование и так далее. По результатам обслуживания на каждый огнетушитель наносится специальная наклейка с указанием сроков следующего техобслуживания. А ще Центр пожежної безпеки – це нові робочі місця. На сьогоднішній день у нас 4 офіційно оформлених чоловіка, 2 інженерно-технічних, 2 слесаря, які непосередньо виконують дану роботу. Зазвичай вогнегасники є обов'язковими в місцях громадського призначення чи на підприємствах. Тримати вогнегасник вдома в нашій країні якось не прийнято. Не завадив би, якби він був, але особливої потреби, я думаю, що він не врятує. Все залишить від масштабу пожежі. Тобто у вас немає? Немає. По нашій вулиці ночі, 3 часа ночі, чи вас загорівся у сусідки котел газовий. Ну, я вважаю, у кого газ, обов'язково, та навіть у кого вдома, обов'язково все одно должен був якийсь маленький огнетушитель. Всякое буває. Конечно. Всякое. У вас вдома є? Нема. Ось у мене нема. А придбаєте чи ні? Обязательно. Після цього случаю я да, тому що как бы уже возраст такой, вдруг дома я одна останусь, хоч буду знати, що треба потушити, а водою я не смогу залить все это. Потрібен вогнегасник в вашій оселі? Ну, наверно. А на що, як гадаєте? Ну, в защиту себе і все. А у вас немає? Ви придбали б? Нет, ну у нас такого нету. Ну, наверное, когда что-то случится, тогда приобретем. Не купували, так? Все зависит от хозяина. Если хозяин надежный, то не нужен. Если хозяин спустя рукава к нему относится, конечно, нужен. В будинку, в вашем будинку, в вашей оселе потрібен вогнегасник чи ні? А у меня есть. Машина стоїть, і там огнетушитель стоїть у нього в машині, в багажнику. Павло та його дружина Анна пропонують стильну безпеку. На питання, що це таке, відповідають так. Прийшла у нас ідея, як кожен огнетушитель, що був у кожного в домі, ми вирішили зробити їх привлекательними, цвітними, з зображеннями, щоб люди захотіли їх
иметь у себя дома. Заказы это в основном это символика Украины, это сейчас актуально, с гербами. У нас есть в нескольких расцветках для предприятий со своим изображением. По опыту знаем, что даже если у кого-то есть в квартирах огнетушитель, кто понимает его ценность, он обычно где-то спрятан в чулане, в кладовке. И, собственно, он там пылится, забывается его обслуживать и так далее. Имея огнетушитель интересного вида, мне кажется, он будет дополнять интерьер и в то же время, в случае надобности, спасет чью-то жизнь. А ще подружжя наголошують, їхні вогнегасники можна використати в якості подарунка або сувеніра, оскільки він унікальний і практичний. Наприклад, дизайнерський вогнегасник – це, мабуть, найбільш підходящий подарунок для новосілля, який можна придумати. Цілком погоджуються з ними і ті, хто вже придбав таку корисну річ, і ті, хто тільки збирається це зробити. Рішили з мужем приобрести в машину. Дополнительный огнетушитель, очень удобный, компактный, выглядит очень хорошо. Павло та Анна не збираються зупинятися на досягнутому і вже шукають нові ідеї для дизайну. А ще бажають своїм клієнтам, аби їхні вогнегасники залишилися лише прикрасою та ніколи не стали в пригоді.